11 жовтня у санктуарії Божої Матері Рудківської на Львівщині відбувся щорічний з'їзд троянд живого розарію Львівської архідіоцезії. Традиційно зустріч розпочалася молитвою розарію та євхаристійною процесією до п'яти вівтарів. Після молебню члени троянд живого розарію слухали конференцію отця Антонія В'єха, духовного отця семінарії Святого Йосифа. Святу месу очолив архієпископ М'ячеслав Мокшицький, митрополит Львівський, який у своїй проповіді наголосив, що розарій – це скарбниця благодати і чудес. Нагадаю, що традицію зустрічі троянд живого розарію в санктуарії Божої Матері Рудківської започаткував свого часу кардинал Мар'ян Яворський. А сам релігійний рух, який має назву «Живий розарій» – це міжнародна спільнота, яку заснувала блаженна Поліна Марія Жаріко. Живий розарій затвердив у 1832 році папа Григорій XVI. Участь у живому розарії полягає в приналежності до групи, званої трояндою. Кожен учасник такої троянди протягом місяця молиться одну з таємниць розарію щоденно. Тішуся, що наша молитва може заноситися до Господа через заступництво Божої Матері Святого Розарії. Дякую ксьондзу ректору Петру за семінарійну спільноту, яка тут є, разом з нами молиться, допомагає нам так гарно пережити цю святу Євхаристію, а також буде молитися і заохочувати ще інших молодих хлопців, щоб вступили, щоб почули заклик Божого покликання. Я вам вдячний, вашій парафії, бо багато священників є з вашої спільноти. Це є свідоцтво вашої любові, вашої глибокої віри і вашої молитви. На завершенні святої меси архієпископ М'ячеслав Мокшицький освятив пам'ятну таблицю, яку встановили парафіяни на знак вдячності світлої пам'яті отцю каноніку Герарду Лірику. Цей душпастер доклав чимало зусиль до відновлення Рудківського храму і довгі роки плідно служив місцевій парафіяльній спільноті і самбірському деканату. Архідіцезіальний з'їзд троянд живого розарію завершився концертом у гурту семінаристів Вищої духовної семінарії Святого Йосифа. Вони прибули на запрошення хранителя санктуарію, аби розповісти про свій шлях розпізнання покликань, просити про молитву і духовну підтримку у членів троянд, а також заохотити юнаків прислухатися, аби зрозуміти, до чого Бог кличе кожного із них.